внаслідок пожежі було пошкоджено перекриття будівлі та знищено покриття. Перед опалювальним сезоном власники житлових будинків повинні були перевірити правильність пічного опалення, недопущення потріскань димарів, повинні були поштукатурити їх, подивитися, чи нема тріщин, почистити коміни. Цього не було зроблено. Проблема була в осінній пожежі тим, що горище було захаращене речами домашнього вжитку.